перш за все хочу сказати слова вдячності працівникам заводу, які вже другий рік поспіль випікають такі смачні пасхи. В минулому році ми відправляли велику кількість пасок до міста Харкова. В цьому році було прийнято рішення оперативного штабу, і дуже приємно, що вчора 10 тисяч пасок вже поїхали до міста Херсон. Слова вдячності всім тим, хто приймає участь, в тому числі нашим благодійним організаціям, нашим міжнародним партнерам. Тому що для випічки цих пасок якраз було використано борошно, яке передали як гуманітарний вантаж місту Одеса. Інші, ми всього випікаємо 57 тисяч пасок, будуть відправлені нашим бійцям на передову, бійцям наших підрозділів тероборони. Ну і, звичайно, ми не забуваємо за наших одеситів, за наших вимушено переселених осіб, яких сьогодні в місті Одесі налічується більше 67 тисяч. Будемо роздавати ці паски на наших територіальних центрах, бітопічним територіальних центрах. Вчора ми заїхали до наших лікарень і, звичайно, завжди не забуваємо наших бійців. І кожен військовослужбовець, який знаходиться сьогодні на лікуванні, звичайно, отримав і отримує ці пасочки. Паска – це святий продукт, і він досить високорецептурний, досить важкий в виробництві. Саме тісто і саму тістову заготовку можна виробити за допомогою обладнання, а прикраса і пакування виключно вручну. Тому, звичайно, люди приходять на додаткові зміни, але якраз на пасхальні додаткові зміни їх взагалі не приходиться просити, вони виходять самі.